Відбулося книжці, що знайшли, чому евакуювали сьогодні людей. О 16.10 пройшов виклик по лінії по спецлінії 102, що у приміщенні будівлі книжки виявлено жіночу сумочку, яка була залишена на столі. Значить, було прийнято рішення евакуювати людей, локалізувати місце події. Відповідно, в подальшому було викликано вибухотехніків та було з'ясовано, що і в подальшому була виявлена громадянка, яка залишила свою жіночу сумку на столі. Включали спеціальну сирену, я чую, так легше було людей з офісів вивезти? Звичайно, завдяки тому, що в даному приміщенні є сигналізація, то відповідно легше було евакуювати людей з даного приміщення. Скажіть, хто перший знайшов цю сумочку, хто повідомив і що буде власне цій сумці? Працівник Національної гвардії, який ніс службу в даному приміщенні, виявив. Охоронник, да, фототиці? Так. І громадянки ці, яка залишила сумочку, що тепер буде? Будемо опитаємо по даному факту і будемо проводити перевірку по даному факту. Ну там нічого небезпечного в сумці? Нічого небезпечного. Особисті речі та косметика, її пропуск. Скільки людей приблизно було евакуйовано? Десь близько 500-600 чоловік. Дякую, представтеся. Заступник начальника Вінницького відділу поліції Ковальчук Віктор. Дякуємо, гарного, спокійного вечора. Дякуємо за роботу.